З 9 травня стартує цикл відеосюжетів освітянського проєкту. Освітні музеї вивчаємо, зберігаємо, популяризуємо. За ініціативи Управління освіти, молоді і спорту Смілянської міської ради. Мета – піднесення національного духу смілян, збереження, примноження матеріально-культурної спадщини українського народу, відтворення звичаїв, традицій та обрядів нашої нації, формування та виховання національно-патріотичної свідомості у молодого покоління, а також до Міжнародного дня музеїв. Тож дивіться на Сміла ТВ відеоекскурсію до кожного шкільного музею з 9 травня одразу після випуску новин.